Оренда пляжів, як вона є. Незадоволені одесити, нібито проплачені активісти та незаконне законні рішення судів. Чим закінчиться кількарічна ворожнеча між Резніковим та активістами? Дивіться в сюжеті Іванни Герасимчук. 2003 рік. Комунальне підприємство «Пасажирська канатна дорога» на відкритому аукціоні купує ділянку землі на узбережжі Чорного моря. З 2001-го там також орендує частинку громадського пляжу. 2014 рік. Юрій Резніков, він же орендатор та власник КП, скидає оператора одеського телеканалу у воду. Чого ви сюди прийшли? Вийдіть з камери, відсюди, пожалуйста. Не будеш слідуючий? 2019 рік. Активісти з депутатами зрізають паркан навколо басейну. Напередодні, 10 квітня, орендарю виписують припис, в якому зазначають, він порушив низку правил. А саме, розставляє шезлонги прямісінько біля води, стягує плату за вхід. Ба більше, взагалі немає паспорта пляжу. На усунення недоліків дали 3 дні. Але ні за 3, ні навіть за 10 на пляжі нічого не змінилося. Тож група незадоволених одеситів разом з активістами та депутатами виявила свій протест. Прийшли з болгаркою та почали зрізати металеву огорожу. Далі бійка, перцевий балончик та навіть Зеленка. Рідкісно кого ви привезли? Він відмовився забрати активіста. Ми пішли запитати, чому він пішов. Я не буду говорити. Я не розумію. Що це таке? Я пос**ю, що ми говоримо. Вишенькою на торті став орендар, що вийшов до візитерів та журналістів з предметом, схожим на гвинтівку. Да, реально я собирался стрелять. Если бы они не вышли, я бы стрелял. Готовы были убить человека сейчас? Ради частной собственности я не готов был убить, но по ногам бы я стрелял. Каже, мав на це всі права, бо захищав приватну власність. І дійсно, в копію, яку надав Резніков, написано: майданчик під навісом належить КП «Пасажирська канатна дорога». Активісти ж кажуть, це має бути відкрита територія. А що, власне, можна вважати такою? Отже, чи порушив Юрій Резніков закон? На сьогоднішній день була проведена повторна інспекція, перевірка пляжа пасажирской канатной дороги, это арендатор данного пляжа. И на момент проверки установлено, что предписание не выполнено, которое было выписано им 10 дней назад, касательно ограничения доступа на пляж, несоблюдения 5-метрового уреза воды, отсутствие согласованной схемы, а именно паспорт эксплуатации пляжа и схема дислокации. В орендаря є своє пояснення подіям біля басейну, каже активістів та ЗМІ надіслав сюди особисто Олексій Спектор, директор департаменту комунальної власності Одеської міської ради. Згадує його неодноразово як головного корупціонера. Господин Спектор, руководитель комунальной собственности управления, требует за подписание схемы пляжа требует 10 тысяч долларов. Вот эти ребята, вон бородатый, приходил за этими деньгами. Юрій Резніков пояснює, в літній сезон платить за оренду 37 тисяч гривень на місяць, ба більше. Завозить на пляж пісок, висаджує троянди, фарбує все, що хвилями змиває море. Бідкається, при цьому ще й просять хабарі. Тим часом і активістів, і пана Резнікова завантажили до поліцейських машин та доставили до відділку. А вже наступного дня працівники КП «Пасажирська канатна дорога» приварюють паркан назад. Запевняють, на цей паркан і цю територію є всі відповідні документи. Як далі розвиватимуться події напередодні виборів, невідомо. Поліція коментарів не дає. Івана Герасимчук, Денис Ларко, Євгеній Шменцев. Підсумки тижня. 7 канал.